Ось так знову на північному спалили мусорник. Знову приїхала пожежна бригада тушити. От. Це вже другий раз, чи який. Хтось таке, нібито спеціально палить мусорники. Незрозуміло. Буквально цього року він вже, не цього, того року він вже горів. Смердить пластиком, сам мусорник пластиковий. Видно, приїхала пожежна бригада, тому що... Пожежна бригада приїхала. Визвали.